Слава Україні! Героям слава! Смерть фашистським окупантам, бо вони фашисти. Вони нічим не кращі за німецьких фашистів, а це кацапські фашисти, які винищують територію України і її населення. Не могла я почати своє відео інакше. Чому я так почала? Тому що я з Миколаєва. Пам'ятаєте, 3 тижні тому отримала свої саркохілоси. Пам'ятаєте, це пройшло рівно 3 тижні. І я обіцяла вам, що покажу, якщо щось зміниться у їхньому розвитку. Ну, скажімо так, процес таки пішов вперед. Вони попускали корінці. Я їх не пересаджувала, поливала проливом по мірі підсихання. У нас наросли корінці. Бачите? У нас от наросли корінці. Десь тут я бачила ще. Ну, ось видно. Принаймні, ось тут от. І я так само отут, от видно отут корінець, і ось там он глибоко так само корінець. І отут корінці. І я сьогодні бачу тут корінець. Думаю, ура, один корінець, другий корінець, ура, ура. Але щось дивлюся, під одним корінцем щось йому заважає. Думаю, невже ще один корінець? А чекала я квітонос, бо я побачила квітонос ось звідси. Але не так сталося, як гадалося. Подивіться, що я побачила. Ось тут у нас йде цвітоносик. І тут був вищий стаканчик. Бачите? І я ободочок цього стаканчика мусила зрізати. Для того, щоб оцей листочок опустився. І наш квітонос міг ось тут трішечки йому дати шанс вирівнятися, бо він там бідося заламався. Це у нас жовтий саркохілос. Жовтий саркохілос, ось така от назва. Такий лимончик. Отже, буду сподіватися, що цей квітонос піде собі далі. Листочок обрізати я не буду. Просто ось подивіться, яка цікава. Нагадує мені ось, бачите, така гілочка. Ось так от. І покрутивши його ще в руках, зроблю вставку і його кладу у відео. Подивіться, що я зробила. Я відвела корінець на бік і за листок. Видно? І так, щоб дати волю цьому квітоносику вийти наверх. Сподіваюсь, усе буде добре. Все. І де вони в мене ростуть? Ось складаю їх в цю корзинку. І ось ця корзинка тут от росте біля моїх вант і фаланопсисів. Рослини зовсім не важкі. Нічим не важчі, як фаланопсиси. Просто трішечки треба і швидше ніби поливати. Не любить просушок і поливати їх проливом. Тобто ми їх не замочуємо так дехто. Більшість замочують свої фаланопсиси. Зокрема, і я наливаю кашпо, вони постояли і зливаю. А ці, ні, ці хочуть вологи, але вони хочуть проливом. Часто не допускаючи їхнього просихання, одночасно і не допускаючи болото. Так що ось така ось штука. Все, всім па-па. Рада була сидіти на своєму каналі. Заходіть до мене в гості. Слава Україні!